Україна! Воля в усе! Україна! Воля в усе! Слава нації! Слава нації! Русський воєнний корабель! Іди нахуй! Ми вимагаємо закриття неба над Україною, допомоги Україні. Ми вимагаємо негайної ізоляції Росії. Все, що стосується газу, нафти, повністю повне ембарго на ці всі речі. Embargo für russisches Gas und Öl. Embargo für russisches Gas und Öl. Embargo. My relatives in Russia, we don't know what is going on. We think what we see on television is the truth, and I would really like to wake them to wake up, because we are living in a lie, and I can't find a way to reach them. Не может страна, у которой на гербе курица, победить страну, у которой на гербе вилка. Я здесь, потому что моя мама из России, и мой папа из Украины. Моя мама каждый день плачет, потому что мои родственники, они там, они в Украине, они не хотят уехать, потому что это ихняя родина. И они так долго для этого воевали, чтобы иметь демократию, чтобы иметь там свободу. Перший наш мітинг був 29 січня. Тобто ми вже більше місяця робимо такі демонстрації, такі мітинги і намагаємося впливати на політичну агенду Німеччини. Ми не можемо знати, наскільки наші маленькі демонстрації впливають на увесь політичний спектр Німеччини, тому що він дуже великий. Наші демонстрації все ще не дуже великі, тому що на них зазвичай ходять українці або друзі українців. От. Але нам хочеться вірити, що ми щось міняємо, нас бачать. Завдяки цим демонстраціям до нас вже звертаються місцеві політики, місцеві організації, місцеве правління. І ми вже маємо певну колаборацію з ними щодо питань біженців, щодо питань інфраструктури. Зараз у Берлін приїхало тисячі українців. І всім цим людям потрібна підтримка. Всім цим людям потрібно бачити, що вони попали у безпечний простір, де ніхто не буде по ним стріляти, де ніхто не буде їх пригнічувати, де вони можуть поділитися своїми емоціями і де люди їх зрозуміють. Я от в п'ятницю прилетіла сюди. Здесь у мене мій друг Андрій. Він мені допоміг через 100 общих друзів, через волонтерів, знайшли жилье. И сейчас мне очень помогает немецкая семья, я живу в этой семье, и мне даже одежду купили, потому что у меня одежды нет. Сколько я здесь буду, я не знаю. 2 недели назад у меня была абсолютно спокойная жизнь, я жила, я работала, у меня родители там, у меня друзья там, и вот в один миг вот все настолько изменилось, и самое страшное, что я не знаю, что будет дальше. Вчера я говорила с бабушкой и с дедушкой, они в Днепре. И мы прекратили говорить, потому что началась просто сирены, и они побежали в бомбоубежище. Ich bin verwundert über die Blauäugigkeit der deutschen Politik. Я понимаю, что все сейчас боятся. Все страны, которые особенно вокруг Украины, также Польша, они сначала хотели очень сильно помогать, но потом сделали шаг назад. Что-то нужно предпринимать, что-то нужно делать, потому что сегодня война в Украине, а завтра она может быть уже в Европе. Харків! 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 Ми всі мігранти тут, і більшість з нас мігрантів, є люди, які народилися, але більшість з нас мігрантів, ми знаємо, наскільки це може бути травматично, і нам дуже хочеться зараз підтримувати нашу ком'юніті. У 2014-му я сам поїхав з України через війну, і маючи цей досвід ізоляції, в яку ти попадаєш, коли ти опиняєшся в Україні, де ніхто не розмовляє твоєю мовою, де абсолютно інші закони та звичаї, мені б дуже хотілося зараз, щоб у людей, які приїжджають зараз у Німеччину, щоб у них не було такого важкого досвіду, як є у мене. Я живу в Берліні, але я з України. В Україні живуть всі мої друзі, які нікуди не поїхали. Це дорогі для мене місця. І звичайно, що я розумію, що
ця війна – це за демократію в усьому світі. Тому це важливо теж показати, що ми всі виступаємо за демократію. Я дуже рада, що тут ми бачимо один із символів нового часу і сопротивлення. Це новий флаг без кровавої полоски. І він нагадує мені білоруський флаг. Там теж дві білі полоски, білий, красний, білий, які символізують свободу і преодоління диктатури. Чесно, я не знаю, як допомогти нам всім. Как мне кажется, его нужно было останавливать раньше, потому что сейчас, чтобы его остановить, я думаю, цена этого всего намного выше, чем какое-то время назад, сколько-то лет назад. А ты выходила раньше? Да, я давно хожу. Я, собственно, и из России уехала преимущественно из-за того, что я не совсем была согласна с тем, что происходит в стране. Даже если бы у меня никого не было в Украине, мне все равно, если бы у меня не было ни одного знакомого человека в Украине, я бы все равно была бы точно такой же недоумении, как и сейчас. Потому что, как я уже сказала, то, что это происходит и в какой форме все это происходит, это просто какой-то маразм. Yeah, I absolutely think that the situation is difficult for the US. It's very dangerous for everybody in the world. I think that the US is in a very difficult position because there is a desire to avoid nuclear war and a full-on war directly with Russia, but we need to show support for Ukraine, we need to show support for democracy and show support for the opposition of this genocide that Putin is driving. I think the US can do more by means of providing trainings and support in terms of humanitarian aid as well as more defensive and basically military aid. I think that there could be even stronger sanctions, close out Russia completely if they won't come to the table and start negotiations. And I think that at the end of this, we need to make sure that Putin is held responsible for literally, like, committing genocide.